металеві панелі у новому перинатальному центрі монтують в усіх реанімаційних та операційних. Ці кімнати називають чистими. Вони абсолютно стерильні та герметичні, захищені від доступу неочищеного повітря. Навіть двері тут відчинятимуться і зачинятимуться автоматично. Буде захищати від ускладнень, в першу чергу інфекційних ускладнень. Тобто попередження інфекційної захворюваності, як вагітних, роділь, породіль і в першу чергу новонароджених. Бо за таким же принципом абсолютно створено відділення інтенсивного догляду за новонародженими. Щоб на 8,5 тисячах квадратів перинатального центру повітря було чистим, на горищі змонтували спеціальну систему його очищення і подачі. Є вентиляція витяжна, яка витягує із приміщень, є приточна вентиляція, яка з вулиці чисте повітря подає і сюди забирає грязне повітря. І є також газове повітря. Облаштування чистих приміщень уже завершують, наголошують будівельники. Зранку вони звільнять центр і тут почнуть монтувати медичне обладнання. У закладі створили нове відділення після реанімаційного догляду та виходжування недоношених. Після відкриття медзакладу півкілограмових немовлят рятуватимуть у цих стінах, а не переводитимуть до інтенсивної терапії дитячої обласної лікарні. З введенням в експлуатацію нашого перинатального центру у нас будуть забезпечені умови для виходжування, власне, глибоко недоношених дітей. В чому була у нас проблема? Тому що там потрібно специфічне обладнання, яке дозволяє їх виходжувати. У середині січня тут чекають на комісію із МОЗу. Київські фахівці визначать день відкриття цього медзакладу. Тоді також обіцяють озвучити точну суму, у яку обійшовся перинатальний центр. Поки цифра орієнтовна – 64 мільйони гривень. Це гроші з державного та обласного бюджетів, а ще спонсорів. Нині в Україні вже працює 6 перинатальних центрів, ще 4 включно з Рівненським, готують до відкриття. Облаштовують сучасні заклади такого типу у рамках нацпроекту «Нове життя». Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.